У російських пабліках паніка. Пишуть, що ЗСУ розпочали танковий наступ на Херсонщині. Чи так це? Які успіхи та найближчі цілі? Дивіться у цьому відео. На Кавуні у районі Нововоронцовки Херсонської області розвивається український прапор. ЗСУ прорвали нову ділянку Південного фронту. За словами російських пропагандистів, населений пункт Золота Балка також перейшов під контроль ЗСУ. Ймовірно, українські військові зайшли до селищ Біляївка та Шевченківка Херсонської області. Офіційної інформації від Генштабу ЗСУ поки не надходило. В результаті активної бойової роботи української артилерії і реактивних систем залпового вогню класу «Хаймерс» значительно ослаблена групировка російських войск в районі тих населених пунктів, о которых ви говорите. В результаті українські сили оборони отримали можливість з мінімальними потерями продвигатися вперед. Захватили це полдела, ще вторая половина удержать. То есть это очень важно. Есть такие многие, ну, не многие, есть населенные пункты, которые по много раз туда-сюда переходили, и невозможно было закрепиться. То есть успеха нашей армии нужно говорить только тогда, когда мы четко зашли и четко закрепились. Українські сили висунулися з Нововоронцовки у напрямку Хрещенівки та Любимівки, пишуть російські воєнкори. Зазначають, що в атаку пішов танковий батальйон і батальйон піхоти ЗСУ. І внаслідок наступу українські військові нібито втратили щонайменше 8 танків і були змушені відступити. Ну, а як відомо, у страха глаза великі, тому і розказують російські воєнкори всякі різні страсті. Опять же, акцентуючи на те, що велике кількість танків, які в настоящее время використовують українські сили оборони, це, в першу чергу, танки стран НАТО. Ну, ми з вами прекрасно розуміємо, що це все вранье. Совершенно очевидно, що в рамках воєнно-технічної допомоги танки від наших західних партнерів ми поки не отримуємо. Тут більше йде річ у тяжелій техніці просто, що українці наступають не просто пехота, а под прикрытием тяжелой техники, которую нам передали вот наши западные друзья, там, американцы, европейцы. И мы ж не могли почему столько времени наступать, потому что не было тяжелой техники. Говорити про масштабний танковий клин або батальйон бронетехніки не можна, пояснюють експерти. Ця війна має динамічний характер, і не завжди танкові підрозділи здатні оперативно реагувати на зміну ситуації на фронті. Тому вхід іде легка бронетехніка. Ми продвигаємося в Херсонском направлении, пускай медленнее, чем хотелось бы, медленнее, чем было в Харьковском. Ну, там есть объективные причины, потому что в Херсоне очень много войск российских, профессиональных, которые умеют воевать, знают, как воевать. И вони закріпились. 1 жовтня українські військові звільнили Червоний Лиман на Донеччині, а 2 жовтня президент Володимир Зеленський повідомив, що місто повністю зачищене. За даними представника Офісу президента Олексія Арестовича, до оточення потрапило від 2,5 до 5 тисяч окупантів. Деяким з них вдалося врятуватися. Вони втекли з Лиману під час наступу ЗСУ. Бойовик Гіркін сказав, що взяття Лиману не має жодного стратегічного значення. Однак це не так. Перша причина дуже проста. Це наша територія. Для нас каждый город, каждый населенный пункт имеет стратегическое значение, потому что наша территория. И поэтому освобождаем. Там хороший ход, мы захватили, там, я уверен, хорошее количество трофейной техники. Ну, посмотрим, когда наша Минобороны покажет уже окончательно, что там было. Там, посмотрим, сколько пленных. Плены уже идут. Друга нагода порадіти в тому, що звільнення Лимана відкриває для ЗСУ нові цілі на фронті. Теперь для украинской силы обороны образовался такой серьезный плацдарм для дальнейшего продвижения либо же на северо-восток с целью деоккупации украинского города Сватово, который в настоящее время находится под контролем российских оккупантов, либо же строго на восток, юго-восток, скажем так, в направлении городской агломерации Рубежная, Лисичанск, Северодонецк. На цих напрямках також стоїть досить серйозний російський гарнізон. Але цілком очевидно, що тактика, яку обрало українське найвище військове командування, успішна та виправдовує себе, кажуть експерти. Плавно, з активним використанням артилерії, в тому числі реактивних систем залпового вогню класу «Хаймерс», уничтоження бойових порядків і тилових об'єктів російських окупаційних військ. Віддали Лиман, щоб урятувати Херсон. Так російські пропагандисти пояснюють успішний наступ ЗСУ. Чи є у цьому, бодай, якийсь зв'язок, ми запитали у військовослужбовця Тараса Березовця. Його підрозділ зараз воює на Лиманському напрямі. Ну, это связано только разве что их больной фантазией, поскольку враг сегодня потерял ключевую способность оперативного управления войсками и допускает огромное количество ошибок в военном планировании. У них отсутствует координация действий между различными подразделениями. И можно сказать, что поражение под Лиманом послужило для них главная причина, то, что у них отсутствовала слаженность военных подразделений.
подразделений российской армии и так называемых народных республик. То есть у них отсутствовала связь, они не координировали свои действия. И это стало одной из ключевых причин, которая предопределила их поражение. Російська пропаганда завжди знаходить виправдання своїм поразкам. Можна припустити, що те саме буде, коли українські сили виб'ють окупантів із Херсона. Будуть говорити, що так, і такої підтримки великої у нас там не було серед населення. Одні всі там укрбандерівці, тому ми вирішили його залишити і повернутися на границі там Новоросії, там, ну, як вони називають, там, образця 2014 року. Взяття Лимани експерти називають великим ляпасом для Росії та самого Путіна. Адже доки він хизується анексією, Україна повертає свої території. Це, до речі, шалено обурює самих росіян. У мережі вони ображають і принижують армію своєї країни і в усьому звинувачують вище військове керівництво. Падає общий моральний дух російської армії. Вони терплять одне пораження за другим. І то, що вони зробили для себе виводом після Харківського розгрому, показує зараз їх пораження під Лиманом. Тобто у них було час. 3 недели для того, чтобы подготовиться, скажем так, провести необходимую ротацию, перегруппировку своих войск. Они этого не сделали. Це свідчить про те, що російська армія і надалі робитиме ті самі помилки, пояснює Тарас Березовець. Тим часом ЗСУ навідалися у Лимані до приймальні донецького гауляйтера Пушиліна. Роликом поділився начальник Нацполіції Олександр Фацевич. 9 країн підтримали прискорений вступ України до НАТО. У заяві йдеться про те, що президенти 8 країн НАТО були у Києві під час повномасштабної війни і на власні очі бачили наслідки російської агресії. Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на новини Донбасу, щоби знати правду та не пропустити важливе.